105-ту річницю із дня народження Ірини Вільде відзначили в Коломиї. Бібліотека для дорослих номер 2 організувала в Музеї історії міста Коломиї вечір пам'яті. Присутні згадали біографію письменниці та розповіли про її творчість. Справжнє ім'я Ірини Вільде – Дарина Макогон. 6 років із 33 по 39 рік українська письменниця працювала в Коломиї. За своє життя написала відомі не лише Україні романи та новели. За «Сестри Речинські» отримала Шевченківську премію. Із 2007 року в Україні засновано Всеукраїнську премію імені Ірини Вільде. До речі, одна із вулиць Коломиї названа на честь цієї визначної жінки.